визнати недійсним договір оренди земельної ділянки номер 96-01-2013-199-42-10 від 02.08.13 року, укладений між Хмельницькою міською радою та ПП «Ультрасервіс» з моменту укладення. Приватного підприємства «Ультрасервіс» міста Хмельницький, вулиця Кам'янецька, 74, код 326-79-926, повернути земельну ділянку водного фонду кадастровий номер 68-101-50-33-01-00-30 площі 2800 квадратних метрів, яка знаходиться за адресою міста Хмельницький, вулиця Нижня Берегова, 2-4, в комунальну власність у попередньому стані. Ми задоволені. Відповідно, відповідач не задоволені, оскільки буде подавати апеляційні скарги. Нормально. Поки що громада міста Хмельницького і в особі тих людей, які знаходяться в залі судового засідання, задоволені. Я думаю, що буде задоволена і громада міста Хмельницького тим, що займаємося тим, що в принципі належить. Повертаємо в комунальну власність ті земельні ділянки, які були надані чи забрані незаконно. Звичайно, будуються це. Вони використовують таку тактику. Затягуючи судові процеси, доводять об'єкт до завершення будівництва і, відповідно, будуть потім, як сказав відповідач, будуть подаватися навіть до Європейського суду з прав людини.